Коли ми приїхали з командуванням батальйона, спочатку зустрілися з командуванням бригади. Командування бригади достала карти, намалювала ось так. Тут у нас така оборона, такі всі позиції. Ми такі, добре, поїхали в батальйон. Батальйон приїхав, він каже, ну, трошки хлопці, трошки не так. У нас ось так оборона. А потім ми вже безпосередньо приїхали на позицію до командира рот. Ті кажуть, та ні, тут зовсім не так. Ось тут, ну а це воно хоч і намальоване, воно трошки не так. Дуже часто нас, як за попередніх боячок, да, так і зараз, просто відправляли саме перекривати такі от небезпечні ділянки. Ми розуміємо, що ми знаходимося в умовах такої інтенсивної війни. Якби ми зайшли на декілька днів пізніше, то ми зайшли ще далі. Якби не зайшли на тиждень пізніше, то ми, мабуть, зустрічали ворога десь в Константинівці чи в Краматорську. Тобто супротивник стоїть на превосходящих висотах. У нього укріпрайони, які будували наші суміжники там влітку, осени. А ми знаходимося тупо в балці, просто в ямі, в повній сраці. І з тих укріпрайонів і тих окопчиків, які, блін, там на картах в генштабі все малювали, нічого там нема. Коли я почув, що я їду на Бахмут, я тільки обрадувався. Чесно, ну, типу, я був радий. Тому що там було два варіанти – запорізький напрямок і Бахмут. Типу. На Запоріжжя, ну, з нашого підрозділу ніхто не хотів їхати. Всі хотіли їхати і бачитися на Бахмут. Типу. Тому що всі знали, що тут саме найбільша двіжуха, що тут їбучі вагнера, типу, блядь, і, ну, я був радий. Я і зараз радий, типу, мені, блядь, скажи зараз, що ти зараз їдеш на зачистку, я, блядь, дайте мені 10 минут зібратися і все. Тому що, типу, у мене брат помер на Бахмутському напрямку, знаєш, типу, у мене таке чувство, поняш, типу, ну, помститися, типу, поняв. І в мене це дуже хорошо виходить, типу. Ми зайшли і побачили, що да, треба дуже багато копати окопчиків. Резервних позицій немає. Тобто ось ти приходиш, там викопано якісь такі поколінця, такі окопчики, і пацанам треба вкапуватися. І це ти робиш під щільним обстрілом. І в ту же ніч на льові вже був перший контакт з противником. На всіх інших позиціях була тиша, але от саме в той момент ми зайняли вже перший бій прийняли, можна так сказати. Це було десь о 2-й ночі плюс-мінус. Це був вогневий контакт на дистанції 50 метрів, противник до 10 осіб. І ми його успішно відбили своїми засобами. Після чого ту ж ніч, здається, ще один чи два контакти було. Після цього вже у нас почалися постійно штурми. Ворог спочатку приходить в притул до наших позицій на відстань 20-30 метрів. Потім ми відганяємо ворога, підходимо через окопи до їх позицій на таку саму відстань. І це справжній такий чоловічий, стрілецький, гранатний бій, не з використанням, да, артилерії, бо тут же артилерію ніяк не використаєш, оскільки має бути певна відстань до наших позицій. І це переважно війна стрілецької зброї і тяжкого озброєння по типу гранатометів, СПГ, Птурів, тобто того, чим можна вразити безпосередньо з позиції до позиції, або тієї зброї, з якою можна маневруючи вражати ворожі цілі. На другий день ми вже звиклися, ми зрозуміли, як нам працювати, ми зрозуміли, що вночі нам треба буде дуже багато часу витрачати на роботу саме в таких моментах, зрозуміли, як треба використовувати вогневі засоби наші, і вже після чого почались наші трудові будні, так сказати. Якщо раніше ми працювали, там зазвичай йде довга артпідготовка, яка може тривати там години 3-4, стріляють з усього, що мають. Там переважно це ствольна артилерія, вони просто розбирають ваші позиції, які вони перед цим змалювали. Тут кардинально інше, що працює не так крупнокаліберна артилерія, як
там піхотна, якщо її так можна назвати. Тобто вони працюють АГСами, під шквалом яких там АГСи ще летять, а підірська піхота вже просувається до наших позицій. Йом команди, тому що час нам роботи дев'ята з Макімона. Вони зараз висунули з бліндажей. Де прийняв? Були цілодобові штурми. Щоб ви розуміли, там штурми могли затягуватися на 12 годин. Хлопці там не спали. Контакт був 15-20 метрів. Старший на позиції майже весь час пробув Мірон. Він казав, я позиції не кину. Ви мені принесіть гранати, принесіть боєприпаси і дайте просто свіжих людей, ми будемо держати до останнього. Вони підпускали ворога на 20-25 метрів і просто його знищували гранатами. Щоб ви розуміли, за ніч Мірон міг викинути два ящика гранат просто. Я тільки чую по радійки, мені треба гранати. От тупо вони отак з підерами, блядь, в них зор, контакт типу, візуальний. І йде перекидання гранат. І в них дійшло до того, що їм підери кричать, може 5 минут перекура? Він кричить, я не курю. Сривайчику і кидає. Ну півтора ящика, це я сам лично гранат вложив туди. Ну і вони пруть, да, і такий був, як підер кричав, каже, я 300, ну ми не дали просто, ми ждали момент, коли його будуть хочуть забрати і доложити, ще зложити парочку їх, але його просто ніхто не брав. Та й далі гранатки собі пішли своє діло робити. Ми їх багато положили, хорошо положили. Це групи по 30-50 людей. Вони накочуються, приймають бій, відкочуються. Якщо група розбита, то накочується інша група. Вони ж абсолютно не рахують своїх людей. Ну, насправді історії про те, що вороги йдуть в повний зріст штурмувати наші позиції, не прикриваючись абсолютно нічим, це насправді реальні історії. Бо у них немає шляху назад. Вони, якщо повернуться, то їх розстрілюють. Такі от реалії, да? Ну, я не скажу, що мені шкода особливо цих людей, але мені шкода, що в 21-му сторіччі взагалі така тема існує, в принципі. Вони зайшли, все, я бачу, звідки вони заходять, кажу, да, все, там готові. Хуяк, з правого фланга на шугав, посадка правіша, вона геть непрохідна. Вони через неї лізуть, воно тріщить, вони не бояться, ми туди кулемет. Але вони залягли, і йому похуй мороз, він лежить 2-3 години. Потім хуяк, знову, сука, з того самого місця. У вас стає повний рост. Пацани, мало часу, він стоїть повний рост. Тіпи отбиті просто. Це, коротше, залазе один-два тіпа, підлазить до 15 метрів до позиції. І починається артобстріл, от моментально сразу, і починають гасити по позиціях. Він один або двоє з начничком, і от вони випасають і просто коректують. За сутки сняли троїх таких. От просто ти от знімаєш слідуючі підлази, знімаєш слідуючі. Була навіть така ситуація, по нам почали гасити їхні міномети, падають. І от іменно, от ми не могли в нього попасти, тому що він одного ми йобнули вдоль дороги, а второй забіг далі в посадку. Просто через 3-4 прильота п'ятий по ньому, тільки клац немає. Бачимо, висувається слідуючий. Йобані зомбі, блядь, я їх по-другому не можу назвати. Я не знаю, що їх мотивує, що їх програмірує. Ну, ми все були, обискували їхніх жмуров, то у них в кожного є якісь таблетки. По-любому чоловік должен чимось закидатися, бо я не знаю, як можна морально це переносити. Це важко. Ти, во-первых, сам відрізаний від своїх, підлазиш, грубо говоря, впритик, ти стопроцентний смертник. Типу, там ти ілі на підході тебе грохнуть, ілі на відході. Типу, в будь-якому випадку ти, блядь, умреш. Штурм ворогом наших позицій відбувався найбільше близько 3 діб. Без перестану. Підходить група, да, отримує піздюлей вороже. Там відкатується, проходить там 40-50 хвилин, наступна група підходить. І це все відбувається протягом 3 діб. І це важко.
Вуха, добре. Тут всі обкатуються. От на Бахмуті обкатуються, як піхота моя обкатується, пацани. Чувствують межу, як треба інтенсивність. Бо ми коли заходили, пацани кажуть, блін, дуже велика проблема з чистенням автоматів. Ну, от пацани стріляють, і у них автомати клінять. Потім я вже зрозумів, чому. Тому що хлопці стріляли заградительним огнем. Тра-та-та-та-та, і такими довгими чергами ти стріляєш, а він до тебе підтягується, ти все, весь час стріляєш. А зброю ти не встигаєш чистити, бо ти, блін, вистрілюєш БК заградительний огонь. І зброя починає клініти. І якщо є хвилинка перекуру, то половина особового складу чисте зброю, а половина стоїть, чекає, що зараз може піти враг. Потім вони міняються. Розход БК вже менше, бо треба влучно стріляти. Збирається в краю посадки група, 6 чоловік, розділиться на дві тройки, починає підтягуватися. Посадка скошена і постійні просвіти, і от вони були для нас як в тіру. Ми їх підпускали на 100 метрів, туди летить всередину осколочний вистріл, і з групи залишається 3 чоловіка. І отак за ніч ми могли 5 груп унічтожити. Потім вони відкатуються, в углу посадки міняються, заходять свіжі. Ми цю їхню ротацію викупили, і ми просто дожидалися того моменту, коли вони в шістьох збігаються на дні точки, і ми туди насипали пару кабачків. Через, ну, других би, знаєш, це б те навчило, що, блядь, ну не треба там збиратися, ну, типу, блядь, раз розвалили, втору, ну, вони як запрограмовані, блядь, умирати, я не знаю, блядь. Вони ще ж не просто, що вони все ось вона, блядь, прийняв, нас здав, ну, стоять, попиздять, покрутяться отак туди-сюди, блядь. Як не в'їбать, ну це ж святе. Тормознувся, так? А ну-ка, ріба, єсть, пацани, поработали нас. О! Так, так. Пітери не змогли унести, ріба. Цілими колоніями знімають і відправляють на війну. І жодна криса в рашці навіть не пискне про те, що там порушуються чиїсь права і свободи. Ну, їм байдуже, насправді, от, як є. Приклад для порівняння, на певному моменті зайшли замість вагнерів десантура російська. Діяла вона набагато злагодженіше, тобто зразу відчувався професійний рівень, але як тільки вони отримують піздюлей, їх вже немає. На, бачу, бачу движення! До мене на коло горбків! Капелан прийняв, роботи. Є, работаємо! В мене три! Є, посадки є. Артов. Все, лежить, нема. Блін, я так і знав, що вони рішуть бути. Зараз дитриня, повтори. Прийшло в нас двічі. У нас були бої. Ну, там по 10 годин, по 15. Це стрілковий бій, який постійний, тримає піхоту в тонусі. Як ми так зрозуміли, з десантниками 76-ї їхньої ВДВ, бо зайшли вночі, якісно зробили маневр, якісно підійшли тихо, доволі скритно, тому це була реальна проблема. Ми тримали бій близько з часу ночі, з першої години ночі до 12, після чого почався відкат. Бо пішли 300, почалася евакуація, у нас почали клин кулеметів бути, ми вже не могли нормально триматися. Це не зеки, а такі, ну, достатньо професійні, які забирають своїх 300-х, 200-х. Вони дуже
обережно переміщуються тактично, тобто такі дуже підготовлені. Швидкими кітками наближаються до позицій і потім важко їх прикрити. Це їхній коньок, вони за щось цього, тому що їм вертатись можна тільки пораненим, бо це вагнерівці. Я, блядь, на таких емоціях, я бачу, що лізе куча. Роз'їбали їх, перекурив, зарядив, почистили зброю, йде слідуюче. Ті розхуярив. І так на протяженні дня. Ну як можна цього боятися? Пацан дивиться, каже, бачу підера. А він був, коротше, через дорогу в 40 метрах. Я тільки піднімаю голову, це, сука, окунь це піднімаю, ми так дивимося друг другу в очі. Він достає одноразку, піздує в мене. Вона полетіла чуть вище. Клоуна задиміло. Я достав одноразку, йобнув по ним. Бля, кажу, получили підарази. І чую тільки з посадки. Пішов нахуй. На, є, сука, брику, ти підар! Са самба, підараси! Та ти пішов нахуй! Я піхоту не боюсь, мої пацани піхоту не бояться. Типу, а їх хоч 100, блядь, іде. Поставте мені 10 здравих типов, дайте. Дайте мені пулемет, РПГ, ми, блядь, будемо держати. І похуй, що, блядь, на 360 вони будуть. У них постанеться рандомний огонь, блядь, в нікуди. Ті той самий ТРПГ, вони, блядь, вічно валять в якусь не ту сторону, типу. Ну, блядь, їх нема чого бояться, типу. Вони закидуть м'ясом. Але ті, які знаходяться в штабах, вони роблять грамотно. По-перше, вони завжди давлять в стик підрозділа. Що це означає? От стоїть перша рота, друга рота. І от вони давлять не в першу роту і не в другу. Вони давлять в стик між підрозділами. І стик однієї бригади думає, що, блін, ну це та бригада хай розйобується. А та бригада думає, це та розйобиться. І вони от в цьому місці і видавлюють. Ось вам донбаська земля, ось пачки ворогів, бля. Тепло, смажать, ух. І раз оця постійна техніка, коли вони постійно навалюють, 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 тримають такий щільний темп, це психологічно також дуже давить. І раз оцією психологією вони продавлюють деякі ділянки фронту, як ми зараз бачимо, і якраз за рахунок цього є така ситуація. І мені кажуть, ну давай, пацани заходять, давай відступи метрів 200 і копай, блін, нову лінію оборони. І ось Мирон заходить на я кажу, Мирон, блін, там уже от-от-от уронять, давай, типа, копайся. Він каже, та ну і нахер, давай лучше пойдем отоб'єм. І вони зайшли, там жорсткий бой, і ми поміняли третю роту, і ми залишилися на умах. Є таке поняття, як військова ініціатива. Треба перехоплювати військову ініціативу. Не весь час обороняться, от на тебе штурмують, ти відбувайся. Треба ще задавати свій темп. Плюс хлопці повинні були обстрілятися, перейти оцей межу бар'єр. Тому я сказав, пацани, треба буде зачистити. У мене буде артилерія, у мене буде танчик, міномети. Ми коли відпрацюємо, блін, маякнем, і треба буде вам сходити в цей окопчик і трошки їх покашмарити, трофейчики пособирати, цю колючу проволоку розтягнути, моночки поставити, щоб, бо вони ж вночі до вас прийдуть. Треба підготовлюватися. Танки нас просто, наші бради, відпрацювали ідеально. У нас були танкісти, просто вони клали отак, от як треба. У нас був, приклад, був бій, підійшла піхота противника, і в мене було два бійця від зводу вогневої підтримки. І вони кажуть, ми сидимо, чуємо, ну все, ну печаль, зараз тупо нас зажимають, що буде, ми не знаємо. І ми коли почули, що працює наш танк просто, відпрацьовує, просто кажуть, та, хлоп гранату і пішли працювати. Тому тут такий момент, що ті ж танки з нами взаємодію дуже класно відпрацьовували. Міномети батальйонів дуже добре, ну взагалі суперські відпрацювали. Ну і вже роти вогневої підтримки, і наша вогнева підтримка взвода також допомагала піхоті, вже прикривала їх максимально, як тільки могла. Що в нашій бригаді добре, це те, що в нас багато офіцерів, які не мають радянського вишколу, тобто цього, що все має бути згідно відповідно, як написано в книжці, і ніяк інакше. А тобто люди творчі, тому що війна – це мистецтво. А це що таке? Це браунінг. Давай браунінг сюди. Було так, що ми 4 дні підряд приблизно в одному і тому самому місці, на одній і тій самій посадці, 4 дні підряд підпалювали вороже ДК.
Получається, перший був перельот снаряд, з другого вже попали в посадку. Я кажу екіпажу ще раз туди, приход, і ми бачимо детонацію. На другий день знову там було скупчення, і знову там була детонація. На третій день знову та сама історія. І я вже пам'ятаю, ми жартували, що давайте, якщо там все спокійно, не буде ніяких цілей, просто будемо туди відпрацьовувати, там по-любому щось в них є, бо вони просто туди все рівно, тобто 4 дні підряд ми там детонували їм БК, а вони все рівно туди щось підвозили і підвозили. Не знаю, в чому тактика, стратегія війни, але щось в цьому є. Плюс до цього у другого штурмового добре налагоджена робота безпілотних апаратів, дронів там, і іншого. Я просто бачив картинку, куди прилітаю, і моментально міг коригувати, розуміти, як там, що потрібно відкоригувати. Це там разів 10, напевно, пришвидшує цю роботу. Дуже часто недооцінюють дронщиків. Насправді дронщики ризикують своїм життям, тому що навіть прошиваючи дрони ворожі аероскопи, вони теж виходять на новий рівень. Технології зростають, а як відомо, що війна – це є найкращим рушієм розвитку технологій. То я можу сказати, що у нас теж не менше 30-200 з ворожої сторони, які вбиті безпосередньо нашими дронщиками. Підар побіжав, походу. Побіжав. Уєбать. Он съебывает. Пидор съебывает, блядь, тоже съебывает. Мы, может, его Богом ебанем? Давай. Трансляцию ж мы выдаем навіть на батальон. Трансляция выдається в загальний, ну, обсяг, щоб бачив і батальйон, бачила рота, командир роти, і іменно керування боєм. Де треба прикрити, де відкатити, якщо пацани запрашують евакуацію, куди техніка повинна приїхати, де артилерія повинна подавити, де йде сокупчення, треба перекрити. Ну, багато-багато нюансів є. Це у нас Монка 90, це дистанційний підрив. Ну і в ящику ще 12 кілограм тротила. І пакет у тебе. Так, да, і пакет від до тебе. Ось іде машинка, молоди виглядає. Не знаю, що робити, не знаю, що вони такі. Три, два. Один. Бада-бум! Хіпаді, не там охуєлі. У нас є дуже багато героїчних вчинків бійців. Взагалі солдати, моносати відпрацювали на всі 100, навіть і більше, саме піхота. Є вчинки, наприклад, сержанта 3-го взводу, це головний сержант взводу, позивний Грек. Під час наступу противника 63-та бригада втратила позиції саме СП, які закривали нам фланг. Противник почав просування нам в тил, і Грек разом з медиком взводу Шрамом і ще також одна людина 63-ї бригади, моносати зробили такий контрнаступ, так, в напрямку СП противника, відкинувши його, прийнявши бій, і Грек навіть вирішив піти в контрнаступ, проповз до позиції противника, почався там гранатний бій, і, на жаль, під час контакту куля зайшла прямо чітко в артерію, і, на жаль, врятувати його не було можливості, але це такий, м'яко кажучи, геройський вчинок. Момент, коли кулеметник першого взводу працював, поставив два кулемети, автомат, просто бігав між позиціями, створюючи ефект, типу, що тут є постійна присутність наших сил. Противник, вже підходячи, просто кричав там: «Закройте этот пулемет, він вже нас достав». І він постійно працював. І до останнього, так мовити, поки не пішов клин кулеметів. І на відкаті навіть забрав кулемет. Це от хлопяк позивний Варяг. Кинули в нього навіть гранату, і він там накрив свого побратима, і навіть граната не взірвалася, наприклад. Тобто таких вчинків за одні бої там можна перелічити дуже багато. Це другий взвод, який просто ставив міномет 60-ку там в відкритому полі, просто щоб підтримувати наші напрямки, і відкрито працював, щоб відволікаючи якось ворога на себе. Таких було дуже багато моментів. У снайперський взвод підпрацьовував там постійно цілі, там кулеметники, роти вогневої підтримки, які відпрацювали просто поночі по орієнтирам. Вже на свій професійний погляд, мінометники, які навчилися настільки там 82-го міномету відпрацьовувати там поночі, просто дві класти в одне місце. Так що тут вже люди
реалії їх заставили навчитися воювати правильно, професійно і швидко реагувати на противника. У нас є психолог батальйону, який працює з бійцями, проводить роботу, дає мені звіти в цьому напрямку. У нас дуже сильно бійці задоволені управлінською ланкою рівня відділення взвод. Ну і так само я можу, як ну вони не розуміють, як працює рота батальйон, але я можу сказати, що я абсолютно задоволений управлінською ланкою рівня роти. Ну про батальйон не мені абсолютно судити. Тобто на кожному рівні командир має приймати рішення, які відповідають ситуації, яка відбувається в даний момент. Якщо ці рішення не прийняті, або якщо ці рішення прийняті неправильно, або якщо ці рішення прийняті невчасно, то це може мати абсолютно дуже трагічні наслідки. Чому деякі підрозділи не можуть воювати? Тому що у них десь на якомусь рівні відсутня ланка, ну, тобто вона непрофесійно працює. Це ж живий організм. Це, знаєш, як у людини, коли от в тебе відмовляють почки, то ти не можеш далі функціонувати, незважаючи на те, що в тебе серце, печінка, всі інші органи в нормі. Все, в тебе немає почок, якби. Так само і в армії. Все має бути злагоджено. Зараз поки оборона, зараз ми не ведемо штурмові дії, тому що наступальні дії – це ще вищий професіоналізм. Спочатку треба, щоб роти і батальйони навчилися тримати оборону, не відходити. Проводити аналіз. Дацик правильно казав, війна відчуває страх. Якщо людина не керує своїм страхом, то, скоріш за все, в цю людину прилетить. Зважаючи на те, що у нас менше людей, 32 мільйона людей, у них 150, тобто да, в 5 разів більше. Але в тюрмах у нас сидить, здається, близько 30 тисяч, а у них близько 600. Тобто в 20 разів більше. І оці 600 тисяч, да, от вони ще будуть їх всіх потихеньку перемалувати і відправляти на фронт. Плюс у них ж теж в тюрми набагато простіше попасти, ніж у нас. Умови такі, що людина з радістю піде воювати добровільно. Як добровільно не піде, то піде недобровільно, аби тільки там не сидіти. Тому, зважаючи на те, що у них людського потенціалу набагато більше, там нехай радянської гліми, але все-таки техніки, засобів теж набагато більше, ми зможемо перемогти їх виключно професіоналізмом. Ця теза, що до нас достатньо людей, що не треба всім воювати, що от не треба нікого заганяти на фронт, не треба вручати повістки. Я хочу, щоб цей наратив просто от він не використовувався, оскільки люди стараються найкраще. Треба всім дружно вивчати статут, треба всім дружно йти в військомати і дружно мобілізовуватись виключно таким чином і ставати професійними військовими. Професіоналізм – наше все.